Вітаю всіх присутніх. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись на таку важливу тему, як саме навчати дітей з особливостями розвитку в умовах інклюзивного навчання, в умовах війни. Сьогодні я розповім про власний досвід навчання дитини з аутизмом під час останньої дистанційної навчання. І буде також в сьогоднішньому виступі досвід інших батьків і інших вчителів, які працюють в інклюзивних класах. І особливо, звісно, асистентів вчителів. Трохи про мене. Зараз я працюю 6-й рік в інклюзивному класі з власною дитиною, є асистентом вчителя. Також я закінчила магістратуру зі спеціальної освіти і продовжую навчання на кафедрі освітології та інноваційної педагогіки Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. І до плану нашого вебінару. Спочатку ми поговоримо про тенденції, які на сьогоднішній день є в нашій країні, в навчанні, і офіційна складова, і далі вже, як же ми можемо налагодити цей процес навчання. На сьогоднішній день питання інклюзивної освіти стає дуже гострим, тому що всі ми бачимо, що війна – це дуже дуже-дуже затратний процес для нашої країни. І, звісно, що зменшено фінансування інклюзивної освіти, як і освіти в цілому. Але немає в офіційних джерелах ніяких наказів про скорочення або звільнення педагогічних працівників. Все, що може бути з цього приводу, це все рішення саме місцевих органів влади і відділів освіти. Діти з особливостями розвитку в будь-якому випадку продовжують навчатись в своїх класах, так само, як і нові діти з особливостями розвитку будуть перебувати далі. І інклюзивна практика набуває все більшої, на жаль, розширює свої межі, кордони, тому що крім учнів з особливостями розвитку, з порушеннями психофізичного розвитку, до нас в інклюзивну освіту потрапляють ще діти внутрішньопереміщені, сім'ї переміщені за кордон, діти з деокупованих територій, діти після примусової депортації в Російську Федерацію і також діти з фізичними та психологічними травмами. І на сьогоднішній день кожна українська дитина, навіть якщо вона не зазнала якихось особливо яскравих травм фізичних або психологічних, вона все одно зазнала певних труднощів, і кожна через себе транслювала стан сім'ї, стан, який зараз в країні. Тому всі діти зараз варті особливої уваги і вчителів, і взагалі. І кожна дитина має окремо, до кожної дитини варто окремо ставитись зараз і розглядати саме її ситуацію. Останній абзац – це моя думка, тому що я вважаю, переважно більшість українських шкіл не буде працювати офлайн, але я бачила виступ Любові Цукор і бачила, скільки людей все-таки серед батьків і серед вчителів готові працювати офлайн. Але подивимось, що буде до вересня і яка буде ситуація далі. На цьому слайді я хотіла дослівно зачитати цитату з листа Міністерства освіти. За QR-кодом ви можете перейти і перечитати все повністю весь лист. І саме ці цитати стосуються організації інклюзивного навчання дітей з особливостями розвитку. Заклад освіти не може відмовити в організації інклюзивного навчання учнів з особливими освітніми потребами та створенні інклюзивного класу, зокрема посилаючись на переповнення класів.
звертаємо увагу на недопущення примусового звільнення асистентів вчителів, скорочення їх посад. Неприпустимим є здійснення тиску на батьків дітей з особливими освітніми потребами та наполягання на переведення здобувачів освіти на індивідуальну форму навчання. Відмова в інклюзивному навчанні та примушування батьків змінити заклад освіти, форму чи вид здобуття освіти. Тому працюємо в тому режимі, який ми і працювали до війни, і продовжуємо максимально розвивати всі можливості наших дітей. Далі мої поради, досвід асистентів вчителів, досвід вчителів і сімей з дітьми з особливостями розвитку, тобто всіх учасників освітнього процесу дітей в інклюзивному навчанні. І з чого ж варто розпочати зараз, під час війни, нашу дистанційну освіту? З того, що пригадуємо про те, що в нас є команда супроводу, яка має працювати в команді дослівно, і всі вчителі, які працюють з учнем, вони мають домовитись, як же однаково використовувати інструменти для навчання, щоб не було. Чим більш буде організований процес навчання дитини з особливостями розвитку, тим менше буде в нього помилок, я маю на увазі менше можливості для помилок у дитини під час навчання, і тим самим ми зменшимо нашу негативну проблемну поведінку. Приклад, який можу привести з найпоширеніший, це, наприклад, для повідомлень, для спілкування, це Viber, Zoom для онлайн-зустрічей, дошка Trello для якихось додаткових матеріалів, де можна викласти, і Google Class для звіту. Також зменшити навантаження на учнів з особливостями розвитку зможуть індивідуальні адаптації, модифікації. Це те, що в нас і є в інклюзивній освіті обов'язково. Далі ми більш детально роздивимося ці питання. І альтернативні способи виконання завдань і зменшення письмових робіт також ми будемо далі дивитись. З чого варто взагалі розпочати організацію ефективної дистанційної освіти дітей з особливостями розвитку? Це, звісно, з батьків і з сімей. Тому що весь цей час дитина буде в сім'ї, це і так зрозуміло, і навантаження перші будуть, звісно, на сім'ю і на батьків дитини з особливостями розвитку. Тому ми, асистент, вчителі, маємо узгодити, налагодити цей і зв'язок з батьками, і батьки мають організувати, допомогти батькам організувати процес навчання дистанційного, починаючи з, звісно, візуальний розклад. Це, я вважаю, це головна така деталь, яка, без якої, в принципі, діти з особливостями розвитку не можуть навчатись, і візуальний розклад дуже зможе допомогти організувати увесь процес в глобальному плані. Це приклад розкладу для приблизно такий усереднений, так би мовити. Звісно, візуальний розклад адаптувати під кожну дитину обов'язково і вносити саме ті пункти, які в неї будуть протягом дня. І це допоможе дитині відчути стабільність і впорядкованість дня, те, що у нас певна послідовність дій кожного дня. І навіть якщо є якісь зміни, то наступні пункти в нас далі йдуть по плану.
Так, потім, коли ми вже налагодимо зв'язок з батьками, і коли батьки зможуть налагодити навчання вдома дистанційне, то ми вже можемо працювати над самостійністю учня, тому що ми не можемо покладатись весь час тільки на батьків, і ми маємо зробити процес дистанційного навчання, щоб дитина максимально могла, звісно, в межах її можливості працювати самостійно і сама. Дуже було б непоганим навчитись користуватись вчителям, асистенту вчителя, користуватись віддаленим доступом, звісно, за технічних можливостей і згоди батьків, тому що особливо зараз дуже складно з цими самими технічними можливостями. І не завжди є навіть планшет, зазвичай дитина навчається з звичайним телефоном, смартфоном. Іноді навіть який один на дитину і батьків. Обов'язково асистент вчителя далі продовжує вести спостереження і заповнювати журнал спостереження, тому що нам важливо коригувати об'єм, складність і форму, як саме буде вчитись наш учень, і модифікувати, і адаптувати програму так, як щоб дитина відчувала себе успішною і щоб це було в межах її можливостей. Тобто найкраще, що може бути в інклюзивній освіті, це якщо ми будемо від найлегшого починати, і тоді, коли дитина, я маю на увазі адаптувати ту шкільну програму до такого рівня, щоб дитина з ним точно справилась, з цим рівнем складності завдань. Тобто, якщо дитина справляється добре, то тоді ми потроху ускладнюємо. Якщо дитина вже не справляється, додаємо якісь підказки, вводимо і продовжуємо нарощувати темп, ну, складність і об'єм завдань. Дистанційна форма навчання міцно увійшла в освіту здобувачів усіх рівнів освіти та більше не є тимчасовим явищем, тому інклюзія дітей з особливостями психофізичного розвитку теж має знайти своє місце в системі освіти. Звісно, що ми вже давно працюємо в системі, інклюзивна освіта давно вже впроваджена в нашу систему освіти, але ми все думали, що пройде локдаун або якісь будуть зміни вже найкраще, і дистанційна освіта буде іноді тільки за необхідності. Але, як показує час, то ми маємо теж інклюзивна освіта адаптуватись так швидко, як і вся система освіти. Тому дітей з особливостями розвитку треба включати обов'язково в спільну роботу всього класу. І ну, хочу привести такий приклад. У мене молодша дитина, йому зараз скоро виповниться 7 років, але зараз ми всі наші, майже всі найближчі наші люди, вони виїхали за кордон, тому син мені каже постійно, чого нас всі кинули і залишили тут самих в Україні, там, де ми і були. Це я привожу цей приклад саме для того, що наші діти – це нормотипова дитина, і вона може сформулювати свої думки і сказати, що її турбує, що вона відчуває себе покинутою. А діти з особливостями розвитку не всі можуть так сформулювати. Але вони так само, як і діти нормотипового розвитку, страждають від ситуації, яка зараз у нас склалась в країні. Тому саме дистанційна освіта нам може вирішити певні такі труднощі з дітьми, і вони під час дистанційної освіти теж можуть відчути себе важливими, те, що вони є частиною суспільства, важливою, що вони цінні і варті уваги до себе. Зараз, секундочку, я перевірю. Так. Перевірю зараз
Чат, секундочку, будь ласка. Зараз ви можете подивитись у себе на екранах, поки я буду передивлятись чат. Це соціальні історії за методикою Керол Грей. Дуже раджу всім зайти на сайт Керол Грей. Ви можете загуглити англійською мовою Керол Грей Social Stories. І коли ви відкриєте її сайт, на головній сторінці ви побачите, що там з самого початку військових дій в нашій країні знаходиться декілька соціальних історій, як можна допомогти українським дітям адаптуватись на сьогоднішній день до певних ситуацій. Там ви побачите декількома мовами, декілька соціальних історій, найбільш важливих на сьогоднішній день. І це соціальна історія з збір речей і евакуація. У мене другий дім, як дитині з особливостями розвитку, звикнути до того, що вона не у себе вдома, а що це її місце, де вона евакуювалася, це її буде другий дім. Потім бомбосховище. Ці соціальні історії можуть знадобитись, якщо певна категорія шкіл буде працювати офлайн. Ми маємо навчити дітей, в тому числі на інклюзивному навчанні з особливостями розвитку, ми маємо їх навчити, як реагувати в певних надзвичайних ситуаціях. Тому запрошую вас всіх, Керол Грей, Social Stories, англійською мовою. І перед вами це приклад невеличкий соціальної історії, яку я склала на випадок, якщо у дитини з особливостями розвитку виникають якісь ситуації в дистанційному навчанні, щоб вона завжди знала, що можна звернутися до батьків або асистента. Звісно, це тільки приклад. Кожна соціальна історія формується окремо під дитину. Замість хлопчика на цій соціальній історії може бути схематичний чоловічок або дівчинка, якщо вчиться у нас дівчина з особливостями розвитку. І це може бути навіть якийсь улюблений герой з мультфільма. Головне, що є в соціальних історіях, це інструкція, як діяти в певних ситуаціях. Так само можна створити соціальну історію у випадку дистанційної освіти, якщо зміни в розкладі. Що діяти дитині, якщо відміняється, наприклад, онлайн-урок, що і певна інструкція, у нас відмінився онлайн-урок, і ми можемо діяти, наприклад, виконувати домашні завдання, які є в Google Classroom, або виконувати ті завдання, які зараз мені скаже асистент вчителя або ще якось. Тому передивіться, будь ласка, я зараз передивлюсь коментарі. Доброго вечора, Лілія Ясир запитує, якщо організовуємо два інклюзивні класи, то дві команди супроводу організовувати. Звісно, дві на кожний клас окремо, тим більше, якщо різниця другий клас і п'ятий клас, то в кожному класі і на кожну дитину окремі команди супроводу, тому що батьки входять в команду супроводу саме їхньої дитини. Тому це окрема дитина і окремий клас, це окремі команди супроводу. Так, чи може мама-педагог, що пройшла курси з інклюзії, бути асистентом вчителя своєї дитини? Асистент вчителя є штатним співробітником школи, тому питання прийняття на роботу асистента вчителя залежить від адміністрації школи. І якщо обов'язково має бути наявність педагогічної освіти. Тому це вирішується в кожному випадку окремо. Якщо інклюзивний клас, інклюзивний п'ятий клас, в команду входять всі вчителі, які викладають в даному класі. Так, обов'язково всі вчителі, тому що
По-перше, це 5 клас, середня школа, і в нас кожен предмет викладає окремий вчитель-предметник. Тому вони всі входять в команду супроводу, і це мають бути засідання команди супроводу мають бути не окремо з кожним вчителем, а вони всі разом мають збиратись. Питання про картки ПЕКС. Картки ПЕКС – це дуже чудовий інструмент як з мовленнєвими дітьми, так і з немовленнєвими. Ну, обов'язково з немовленнєвими варто налагодити комунікацію через картки ПЕКС. Питання в тому, що ви маєте на увазі за картки ПЕКС. Зараз, секундочку. Ага, не... Тому що картками ПЕКС теж можна дистанційно навчитись працювати, як дитина може їх використовувати в Zoom, так, в принципі, можна якимись додатками з, онлайн, з ПЕКСами онлайн теж використовувати. Так, зараз перечитую. Секундочку. Наступний слайд. ABA-терапія, я не бачу всього питання, що це мається на увазі. З дітьми з аутизмом це найкраща методика. Але ABA-терапія, поведінкова терапія, ага, зрозуміло. Поведінкова терапія – це не тільки з дітьми з аутизмом, не тільки з дітьми з якимись певними розладами розвитку, але й з усіма з нами в житті ABA-терапія завжди. Тому що навіть наші заохочення, те, що ми після виконання завдання учням його хвалимо, це і є ABA-терапія, тому що ми... Коли ми хвалимо учня, ми заохочуємо його поведінку, щоб він продовжував працювати далі. І заохочуємо те, щоб він був успішним і закріплюємо його поведінку, давати відповіді або далі працювати. Тому це взагалі окрема дуже велика тема. Я дуже вдячна за запитання і вдячна, що ви знаєте про цю чудову поведінкову науку. Переходимо далі про те, як саме налагодити вже більш детально нашу роботу дистанційно. Тут ви бачите на екрані, ви бачите значки «так» і «ні» і мікрофончик. Це коли ми впроваджуємо дистанційну освіту, звісно, що ми її давно вже впровадили, але ми тепер у нас вже немає виходу якось тримати дітей з особливостями розвитку в ізоляції далі. І навіть якщо у вас дитина співпрацює з вчителями окремо, як моя донька починала свою дистанційну освіту, то онлайн-уроки теж треба і варто дитину залучати до співпраці на онлайн-уроках. І хочу вам запропонувати такий, це, ну, я б назвала це інструментом, можливо, співпраці з учнем. Ми під час онлайн-уроку, на якому наш учень, можливо, він навіть, ну, от, наприклад, багато дітей з ментальними порушеннями, вони вокалізують і здають якісь звуки. І зручно, коли в них немає, ну, поки вчитель розповідає свою частину уроку, зручно, коли він, всі учні відключені, в них відключений звук. Тому отакі значки зі словами «так» і «ні» можуть або допомогти дитині якось влитись, так би мовити, в спільну діяльність на уроці, або якщо дитина невербальна, це їй допоможе приймати участь на уроці.
Є діти, які невербальні і ще й не друкують і не пишуть, тобто вони не можуть спілкуватись текстом в чаті, наприклад, в Zoom або в якомусь в конференціях. Тому можете зараз подивитись на моє віконечко. Просто значки, тут навіть немає тексту, і навіть не важливо, як саме він. Ви задаєте питання дитині під час уроку. Навіть якщо дитина не дуже володіє матеріалом саме вашого уроку, ви можете задати таке питання, щоб будь-яка відповідь була вже правильною. Ну, наприклад, на уроці літератури, яку дуже любить моя донька, ми обговорюємо якусь певний твір з програми навчальної. І можна задати таке питання, на яке будь-яка відповідь буде правильною. Ну, наприклад, чи подобається тобі Аліса в країні див, або якась героїня, наприклад, ну, сама Аліса, або чи подобається тобі цей твір, або і дитина вже може відповісти або ні, або так. Причому на це питання будь-яка відповідь буде правильною. І в чому велика перевага такого способу, що ми реагуємо, дитина дає нам відповідь, ми реагуємо на її відповідь, молодець, чудово, я з тобою згодна, або як мені цікава, важлива твоя думка. І тоді ми задали питання дитині, вона будь-яку відповідь відповіла або одну, або іншу. Ми заохочуємо з прийомами ABA-терапії її поведінку, хвалимо і реагуємо. Дитина бачить, що вона приймає участь в уроці, інклюзія є, включення дитини в нас є в спільну діяльність, тому це база, з якої ми починаємо. Звісно, ми далі вже можемо цю методику і включення дітей розвивати і адаптувати під кожну дитину, але інклюзія є, і це вже чудова методика, найпростіша, яка не варта ніяких затрат. Дитина не може, навіть якщо дитина сама собі не включить мікрофон, не включить звук, навіть якщо вона не скаже в голос, ми, по-друге, можемо запитати її, ти хочеш сказати в голос чи дати відповідь картками. По-друге, якщо ви взагалі цю методику з картками оціма використаєте з усіма учнями і усі учні будуть реагувати картками, і це важливо, це може бути навіть одне якесь питання, але дитина з особливостями розвитку буде бачити, що вона на рівні з іншими, що вона в спільній діяльності всього класу, і що вона важлива, і що всі діти такі ж самі, як вона, і все добре, і це просто буде прекрасно. Модифікації форми роботи з учнями з ООП. Під час онлайн-уроків, тобто те, про що я сказала, відповідь учня має бути в такому вигляді, в якому він може її подати. Краще за вас, за команду супроводу певної дитини, ніхто не знає рівня можливостей вашого учня. Тому саме під вашу дитину ви вибираєте і обираєте ту форму відповіді, яку він може вам надати. Тобто він може нажати або смайлик лайком в чаті, або закрити питання так чи ні, за допомогою голосом сказати, або картками. Потім, тобто учень, ви маєте налагодити процес, як учень може відповісти. І дуже важливий момент, що ви маєте задавати правильні питання. Це так, як розмовляє ваш учень, такі саме питання ви йому і можете ставити. Якщо учень розмовляє
картками BEX, які в нас уже пригадувались в чаті, то ми теж маємо задавати йому питання, ну, що це за допомогою карток BEX. Це дуже, картки BEX – це окреме питання, тому що їми треба вчитись користуватись, і це окремий вебінар. Але якщо у вас немовленнєва дитина, то це обов'язково картки BEX, на мою думку. От, дуже серйозне питання – це до карток PEX, я трошки вернусь назад, як виглядають картки PEX. На жаль, я їх не приготувала, але це маленька карточка, приблизно 4×4. На ній простий схематичний малюнок. Там маленький короткий надпис, який дитина в змозі прочитати. Ну, наприклад, малюнок школа, це є карточка PEX. Маленький квадратик, приблизно 4×4, на якому схематичний малюнок і підпис. Все. І так само є в картках PEX, можна зробити відповіді так і ні. Він так само може відповідати за допомогою карток. І вони на липучці, і ця липучка кріпиться на таку стрічку, якою дитина може користуватись, додавати і прибирати. За допомогою карток можна будувати речення, словосполучення, якісь певні дії, можна робити той же візуальний розклад і багато. Тобто це дуже класний інструмент і дуже ефективний в навчанні дітей. Так, яким чином працювати з дитиною, якщо вона не виходить на онлайн-уроки, бо немає гаджету або інтернету? Батькам байдуже. Асистенти працювали через мобільні додатки, але без зворотнього зв'язку. Це дуже багатоаспектне питання, тому що скільки дитині років, як налагоджена взагалі, чи була співпраця з батьками, чи спілкувались вчителі, адміністрація закладу з батьками. Можливо, якщо з самого початку не налагоджений зв'язок взагалі з батьками, то в команді супроводу обов'язково є психолог, є фахівці ІРЦ, інклюзивно-ресурсних центрів, там теж є психологи. Тому складно однозначно і швидко відповісти на питання. Немає гаджету інтернету, звісно, що це теж серйозне питання дистанційної освіти, і в нашому регіоні, в нашому районі це дуже актуальне питання, але як ми вже багато разів на конференціях на урок і проходили, те, що форму співпраці з учнем завжди можна налагодити, і з батьками теж. Можливо, через те, що батьки і самі не знають, як працювати з власною дитиною, їх цьому ніхто не вчив, це теж питання серйозне. І, можливо, питання ось проблемної поведінки під час дистанційного навчання, ми маємо співпрацювати в першу чергу з дитиною саме на її рівні і ускладнювати по мірі того, як дитина опановує певні знання. Тобто, можливо, недостатньо адаптовані завдання, тому дитина не відчуває себе успішною і тому батькам складно якось включити дитину в навчання, тому що дистанційна освіта – це все-таки, на жаль, в першу чергу навантаження на батьків. Тому працювати, знаходити вихід з ситуації. Доброго вечора. Чи можуть в класі бути діти з різними рівнями підтримки? Третій і четвертий рівні. Звісно, можуть. І як на початку виступу я вже говорила, зараз
Кількість учнів з особливостями розвитку не обмежується трьома, як було раніше. Тому на сьогоднішній день під час війни дітей з особливостями розвитку може бути багато. Особливо ми не можемо відмовити в прийомі внутрішньопереміщеним дітям. І вони можуть додаватись в ці класи, в яких уже є діти з особливостями розвитку. Кожна дитина – це окрема індивідуальна програма розвитку і окрема співпраця з батьками. Тому можуть бути різні рівні підтримки в одному класі. Так, обсяг письмових робіт. Письмові роботи – це в нас ми… З донькою перейшли зараз в 6 клас, і в 5 класі ми під час війни вчились дистанційно. І якщо в класі, коли ми вчились офлайн, ми прекрасно писали на уроках обсяг той, який нам необхідно опанувати під час уроку. І у нас був цілий день, і ми під час кожного уроку виписували конспекти, якісь схематично, ну, будували, схематично собі позначали в зошиті те, що ми запам'ятали основні питання уроку, то дистанційно це дуже і дуже складно. І хочу сказати, що майже... Ну, по моїм опитуванням і спілкуванню з батьками, письмові роботи – це не мотиваційна діяльність майже для всіх дітей з особливостями розвитку. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, скільки має написати ваш учень. І чим менше ви залишите йому письмової роботи, тим менше батьки будуть отримувати небажаної поведінки, і тим більше і батьки, і дитина захоче працювати далі. Форма співпраці з дитиною може бути дуже різноманітна, залежить від технічних можливостей, фантазії і опанування певними графічними редакторами і інструментами. Пропоную, учень може надавати відповіді в тій же презентації, тобто, наприклад, в Canva у нас є командна робота в режимі реального часу. Це можна і реально впровадити, якщо, звісно, у дитини є хоча б планшет або комп'ютер, тому що Canva, працювати в Canva на смартфоні складно, бо дуже дрібні деталі. І в тій же презентації може дитина давати відповідь. Тобто, досить реально, якщо зробити просту презентацію, надсилати її дитині у вигляді домашнє завдання, надсилати дитині у вигляді презентації. Це може бути PowerPoint, ну, якщо в Canva, то тільки в режимі реального часу командна робота дистанційна. І в тому ж PowerPoint дитина може сама вносити відповіді на завдання. Ну, наприклад, як в математиці вставляти відповіді на рівняння, так в українській мові вона так само може вставляти правильні слова в речення. Тобто, якщо ми надсилаємо домашнє завдання в вигляді презентації, то дитині не треба переписувати. Ми так само отримуємо від неї відповіді на питання, тобто ми так само можемо провести моніторинг опанування певних знань дитиною, але зменшуючи на неї навантаження. Також ми можемо використовувати ті ж, якщо презентації це дуже складно, бо в дитини немає власного планшету або комп'ютера, то так само в Viber він може прямо на якомусь
вигляді на скріншоті або ще в якомусь вигляді позначати правильну відповідь. Як саме, я вам потім на наступних слайдах приведу приклад. Тобто, відповідь дитини має бути в такій формі, в якій йому зручно подати цю відповідь, яка його не перевантажує, і тому в нього виникне мінімум труднощів. Звісно, що це треба опановувати і багато часу тренуватись і по мірі опанування ускладнювати цей процес. Так, секундочку. Також, так, я пропустила значок мікрофона. Він може надиктовувати, якщо у нас не треба певне, ну, більш детальні на кожну відповідь давати, наприклад, відповідь на рівняння, то з історії, з природознавства, з літератури учень може надиктувати аудіоповідомлення або зробити відеоповідомлення в будь-якому месенджері. Це теж можна впровадити і придумати, як це зробити. Відгук від учителя про виконану дитиною роботу. Це дуже і дуже важливий момент для закріплення поведінки учня, відповідати і взагалі співпрацювати з вчителем далі. Тому що без мотивації, без бажання дитини працювати, саме сім'я, яка перша отримує навантаження під час дистанційної освіти, саме сім'я і отримає небажану поведінку. Тому заохочувати, мотивувати учня з відгуком вчителів і асистентів про роботу дитини – це теж важливий момент. Так само, як відповідь учня, так само і відгук від учителя, його оцінка вчителя має бути подана в доступній та зрозумілій дитині формі. Це може бути ті самі аудіо-відеоповідомлення, це може бути емоджі, вподобання і стікери в месенджерах. І, звісно, за умови, якщо дитина читає і пише, і реагує на текстові повідомлення, так само ми можемо писати. Тобто, це ті моменти, які вони не витрачають дуже багато зусиль від учителя, але вони є надзвичайно, можливо, навіть ключові для формування поведінки навчання дистанційно, навчатись і тренуватись. Працювати далі. Форми роботи, які зараз використовують асистенти вчителів з учнями з особливостями розвитку під час дистанційного навчання. Всі ці форми роботи не є вигаданими. Все це досвід моїх колег і сімей з дітьми з особливостями розвитку. Звісно, вони не обмежуються цими чотирма прикладами, їх є значно більше. І перша і найпопулярніша – це учень приймає участь в онлайн-уроках разом з усім класом, а потім окремо онлайн доопрацьовує незрозуміле з асистентом вчителя. Так. Це найпопулярніша форма співпраці, яка, в принципі, не займає багато зусиль усіх учасників процесу. Учень працює онлайн тільки з асистентом вчителя. Таке теж можливо, і така форма роботи має місце, має право на життя, але, звісно, тут вже ми не бачимо такої інклюзії, як такого включення в спільний процес, як під час онлайн-уроків.
Асистент учителя та учень, звісно, за можливості та бажання обох сторін і сім'ї учня, можуть зустрічатись очно в приміщенні навчального закладу або вдома у дитини або в асистента вчителя і там працювати вдвох разом. В тому числі вони можуть як працювати вдвох над домашніми завданнями, над навчальним матеріалом, або можуть дистанційно відвідувати разом і асистент вчителя поряд допомагати на онлайн-уроках. Асистент вчителя в телефонному режимі допомагає з організаційними питаннями учню перед онлайн-уроками і з домашнім завданням та при виникненні труднощів або питань. Тобто, під час цієї форми співпраці асистента з дитиною, з сім'єю, він допомагає підготуватись і робить, наприклад, дзвінок за 5 хвилин до онлайн-урока. Він перевіряє, чи є зв'язок, чи знайшов учень посилання на зустріч і тому подібні питання, чи підготував він зошит, ручку і таке інше. Про мотивацію ми вже говорили, і мотивація – це ключовий момент в навчанні дітей з особливостями розвитку, але, звісно ж, мотивація має бути і у асистента вчителя, і у вчителів, і у батьків дитини з особливостями розвитку, тому що без бажання ми будемо менше бажати розвиватись і коли ми розуміємо, що ми успішні, що ми досягли поставлених цілей і що ми все робимо правильно, це нам завжди нас мотивує працювати далі, розвиватись і розширювати горизонти навчання. Тому так само і дитина під час навчання, вона має відчувати себе успішною. І, звісно, для того, щоб і вчителі, і асистент, і батьки, і дитина були успішними, і все виходило, треба ставити правильні цілі, які ми в індивідуальній програмі розвитку прописували. І завжди треба відштовхуватись від рівня підтримки, який необхіден дитині, і від його можливостей. Краще зробити завдання легшим, ніж потім всією командою супроводу вирішувати проблемну поведінку, чого саме відбулося. Як ми можемо ще мотивувати дитину, крім вербальних заохочень у вигляді молодець і тому подібне. Якщо ми на початку нашої зустрічі говорили про візуальний розклад, то батьки можуть допомогти, залишаючи якийсь мотивуючий фактор після навчання. Тобто, як і це правило працює з усіма дітьми, під час навчання, дитина виконала всі наші завдання, вона все зробила і тільки потім отримує якесь заохочення. Ну, наприклад, планшет, пограти в ігри, або прогулянку, або те, що вона любить. І це має бути саме те завдання, яке любить саме наша дитина, наш учень з особливостями розвитку. І бажано, щоб цього не було в іншу частину доби, при інших випадках. Тобто, щоб це було таке ексклюзивне заохочення саме після навчання, після виконання всіх завдань. І це і буде нашим мотиваційним стимулом. Також мотиваційними стимулами можуть бути використані якісь інструменти під час навчання, під час завдань. Це можуть бути і малюнки, і наліпки, які ми використовуємо, і в месенджерах певні ті, що він любить, емоджі, лайки і тому подібне.
Без мотивації до навчання ми ризикуємо отримати небажану поведінку у вигляді відмови від співпраці, уникання вимог, протести й інше. Якщо всі ці види небажаної поведінки, яких, звісно, існує значно більше, буде отримувати наша сім'я з дитиною з особливостями розвитку, то і вони теж, батьки, все менше і менше будуть хотіти співпрацювати і вчитись далі. Я зараз передивлюсь коментарі, якщо вони є. А ви, будь ласка, в кого є можливість технічна, подивіться на цю сторінку з підручника. І хто може збільшити на екрані у себе. Чи, на вашу думку, чи могли б учні з особливостями розвитку вчитись за таким підручником? Плюси і мінуси, які ви бачите на прикладі зі сторінки з підручника. Це вступ до історії підручника для 5 класу. Так, секундочку. Так, наче питань немає. Якщо в когось є бажання, можете дати відповідь. Я хочу звернути відповідь в коментарях, хочу звернути вашу увагу на цю сторінку, тому що як асистент вчителя мені було дуже складно адаптувати завдання дитині, тим більше співпраця асистента вчителя і батьків – це дуже і дуже складне питання, тому що асистент вчителя має адаптувати разом з учителем матеріал навчальний, по якому буде дитина вчитись. Але він має бути поданий в такому вигляді, щоб він легко піддавався адаптації. Наприклад, це може бути, якщо презентація, то PowerPoint, а не в PDF-форматі, щоб можна було легко змінити шрифт, кольор, прибрати або додати якийсь певний елемент. Тобто, якщо в підручнику неможливо вирізати текст, або, ну, наприклад, у мене був такий випадок під час, коли я адаптувала домашнє завдання з англійської мови, там було прикрашене, ну, красиво оформлене, і по діагоналі був текст, і мені його було приходилось вручну набирати. А це, якщо ми говоримо про середню школу, це вже 5 клас, це окремі предмети з кожного, окремі предмети, і адаптувати треба кожне завдання, кожний предмет, і асистент вчителя, який не є фахівцем з усіх предметів, як і будь-яка людина, вона не може розбиратись і бути спеціалістом з усього, то це дуже складно і дуже багато часу займає. Тому, коли ми надаємо асистенту вчителя домашнє завдання, воно має легко піддаватися адаптації. Приклад цього підручника я хотіла привести, тому що тут безліч шрифтів. Якщо у нас дитина з візуальним сприйняттям, як, наприклад, діти з аутизмом, і таких дітей переважна більшість, які сприймають візуальні об'єкти серед дітей з особливостями розвитку. Тому, якщо ви перерахуєте, то тут їх близько 8, я пам'ятаю, рахувала. По-друге, безліч елементів, які відволікають. І підручники для, на жаль, є велика проблема з підручниками для дітей з особливостями розвитку, для учнів з особливими освітніми потребами, тому адаптувати треба все. І навіть якщо у вас дитина, яка може опанувати такий текст,
все одно є дуже багато навантажуючих факторів, які можуть призвести до того, що, знову ж таки, небажана поведінка, про яку ми говорили, виникне. Тому такий підручник дітям з особливостями розвитку, він ніяк не підходить. Окремої уваги тут заслуговує на тема уроку. Якщо ми зачитаємо уважно «Сторіччя ідей» або «Хто заклав підвалини української історичної науки». Тобто, навіть звичайна нормотипова дитина має напружити, щоб усвідомити тут про що взагалі буде йти мова. Тому формулювання теми теж, навіть звучання теми теж потребує адаптації. Слово «підвалини» я хотіла окремо акцентувати на ньому увагу, тому що дитина 100% не зрозуміє, що, про які підвалини йдеться мова. Хотіла привести приклад про те, як можуть діти з особливостями розвитку аналізувати текст певний. Це хлопчик, який батьки йому розповідали, що в нього буде ломка голосу. І він прийшов до психолога з дуже і дуже з тривогою, тому що він боявся, що в нього зламається голос як предмет або як те, що знаходиться поруч біля нас. Тобто він слово «ломка» розумів в прямому значенні, і він не розумів цього переносного значення. Тому адаптуємо все відносно можливості дитини. Так, переходимо далі. Що ж саме, як ми працювали? У нас скоро вже завершується час, але я спробую вам швиденько розповісти. Презентації – це прекрасний інструмент, і він прекрасно працює, і ми не можемо працювати і дистанційно, надсилати дитині, використовувати і віддалений доступ давати з ним, з дитиною разом працювати в презентаціях. І також можна, в мене було значно легше, тому що дитина була завжди поруч біля мене, але презентації – це прекрасний інструмент. І вони дають нам змогу розбивати на завдання на певні кроки, на певний ланцюжок, за допомогою якого дитина все зможе зрозуміти. І, звісно, потім ускладнюємо, коли дитина зможе опанувати роботу з презентаціями. Як базу дуже всім рекомендую, і це, якщо ви собі отримаєте матеріали презентації, ви зможете перейти за цим посиланням на вебінар «Любові Цукор». Практикум для педагогів, створюємо презентації. Там вона прекрасно розповідала про шрифти, про акценти на колір, і база для того, щоб навчитись працювати з презентаціями, там чудова. Але для учнів з особливостями розвитку хотіла би додати певні моменти. На одному слайді мінімум завдань. Коли ми тільки вчимо дитину роботі з презентаціями, ми починаємо з одного завдання на одному слайді. Потім, по мірі опанування роботи над презентаціями, можна декілька завдань. Тексту рівно стільки, скільки максимально може вимовити дитина. Тобто, якщо в нас дитина говорить короткими реченнями, то ми і ставимо короткі речення в презентації. Тобто декілька слів, не треба багато тексту. Краще нехай його буде менше. Один базовий малюнок на слайді і саме по змісту слайду. Тобто це не як прикраса, а як ми акцентуємо увагу на змісту, а не відволікаємо від головного. Менше контрастних кольорів, відволікаючих від головного змісту деталей. Також не треба намагатись зробити красивішим презентацію за рахунок багатьох деталей, тому що воно важко сприймається
дітьми, якщо багато відволікаючих моментів. Коли вже ми бачимо, що учень успішно працює вже, знає, як це робити, як працювати з презентаціями, то тоді вже можна давати і елементи, і більше тексту. Але, звісно, ми ведемо щоденних спостережень, і ми спостерігаємо за тим, як саме учень працює з презентаціями і чи є зайве. В кінці я раджу обов'язково якесь заохочення або у вигляді слова, або значка, або малюнка, або ще щось, що дитина молодець, вона закінчила і все чудово зробила. Це приклад нашої презентації, нашого завдання, адаптація з математики, розв'язування вправ на всі дії з натуральними числами. Це наш рівень. Звертаю вашу увагу, що це презентація для учениці, яка вже добре опанувала, вона вже сама все робить, сама вносить в презентацію всі числа, сама перелистує і знає, що їй треба до кінця все виконати. Тому в нас є декілька рівнянь на одному слайді, і у нас є додаткові елементи, які подобаються саме нашій учениці. Тому це всього-навсього 5 слайдів, один з яких це тема, інший це молодець. І цього достатньо для того, щоб працювати, щоб дитина виконувала всі завдання. Це як ми адаптували завдання з англійської мови. І тут ми бачимо, що на кожному слайді це один малюнок, або якщо наступне це декілька малюнків і декілька слів, і одна коротка фраза, але я її ще дублюю в переклад українською мовою. Тому це теж тільки 6 слайдів, і цього достатньо, і в такому вигляді ми виконуємо одне завдання. Також наступний приклад адаптації завдання з природознавства. Якщо передивіться, будь ласка, його, і я його зараз прокоментую. Запитання в чаті: з чого розпочати навчання для дитини першого класу з 1 вересня? По-перше, ми маємо розпочати навчання ще до 1 вересня. Ми маємо розпочати співпрацю з батьками дитини, яка піде в перший клас. І ми маємо вже отримати заключення від інклюзивно-ресурсного центру, в якому всі сфери розвитку дитини вказані. І вже до 1 вересня ми маємо знати, який рівень дитини і як нам працювати з нею далі. Головне – це співпраця з батьками, тому що це дитина, яка, можливо, не ходила в дошкільний навчальний заклад і там не було в неї інклюзивного навчання. Тому організаційні питання до 1 вересня, а 1 вересня я вважаю з комунікації, з того, щоб дитина могла спілкуватися з оточенням. Тобто ми маємо налагодити комунікацію в першу чергу. Ми маємо навчити дитину говорити про те, взагалі спілкуватись з оточенням. Потім перший клас, звісно, я думаю, що йдеться мова більше про дистанційну освіту, тому треба розуміти, як сім'я, в якій формі вона буде співпрацювати далі і заохочувати їх налагоджувати цей зв'язок дистанційний. Зараз ми бачимо на слайді
Приклад адаптації з природознавства. Цей приклад я хочу вам привести для того, щоб ви побачили, що для того, щоб опанувати навчальний матеріал з теми про бактерії і зменшити з дитиною навантаження, і щоб дитина могла зменшити навантаження у вигляді роботи дитини. Тобто тут у нас взагалі немає письмової роботи, і це можна зробити, дитина може надати відповідь у вигляді паличок на скріншоті в телефоні, якщо йдеться мова про роботу смартфоном. Тобто ми поєднуємо малюнки з правильною відповіддю. Позитивний вплив бактерій на життя людини і негативний вплив. І на цьому малюнку ви бачите, що в нас серед позитивних є сир, йогурт, і бактерії знаходяться в ґрунті. Тому виконана робота виглядає просто поєднати смайлик, який і є, до речі, підказкою. Хороший смайлик – це посміхаючийся смайлик – це позитивний вплив, сумний смайлик – це негативний вплив. Тому от така форма роботи вже є доступна будь-якій дитині. Якщо ми помітимо, ми можемо навіть, дитина може не сприймати текст і вже все одно зможе надати відповідь, який малюнок хороший, який поганий. Так, це наші приклади адаптації з англійської мови. І, до речі, тут одразу я хотіла б відповісти на питання, чи потрібно вивчати іноземну мову. Це питання, над цим питанням дискусії продовжуються вже, мабуть, все існування 17-го року інклюзивної освіти, тому що одна думка – це що дитина, яка у вербальному мовленні успішною, вона в іноземній мові буде на рівні з іншими дітьми. Тобто іноземна мова є нерідною для всіх дітей класу, і там їй буде легко адаптуватись, тому що якщо в реальному житті дитина, мовлення в неї не дуже розвинуте, то на уроках з іноземної мови вона буде більш на рівні. Дуже і дуже багато дітей дуже і добре вчать іноземні мови. Багато є випадків, коли діти начебто не вивчали взагалі іноземну мову, але вони знають, вимовляють слова, в змозі прочитати певні надписи в магазині або в комп'ютері іноземною мовою, при тому, що навіть не приділялась цьому увага. Тому я вважаю, що вивчати треба намагатись і треба всіма способами розвивати дитину і шукати, в якій сфері навчання дитина може бути успішною і в якій в неї будуть результати. Тому маємо шукати виходи, і батьки також мають право вибору, яким предмети дитина хоче відвідувати, на їхню думку. І всі ці моменти прописані мають бути в індивідуальній програмі розвитку. Далі ми вже скоро завершуємо. Це приклад теж з природознавства, адаптації. У нас було завдання з намалювати схему. Якщо ми помітимо, то ця дуже-дуже по-різному можна оформити це завдання. В цьому випадку, моїй доньці, навіть не треба було нічого
писати власноруч. Тобто все було на наліпках і просто треба було зібрати. І в цьому випадку я використала те, що вона любить, тому що малювання для нас не є мотиваційною діяльністю. І робота з наліпками і з клеєм є більш мотиваційною і більш нам подобається. Так само дитина може давати відповідь у вигляді за допомогою графічного редактора. Якщо ми надаємо просто схематичний малюнок, дитина може нам підписати в ньому певні частини тіла рослини або гриба в даному випадку. Дякую всім за увагу. Дякую всім, що долучились сьогодні. Я розумію, що мій виступ сьогодні був останнім, і він був дуже довгим, тому я дуже вдячна всім, хто зараз залишився і дослухав до кінця. Інклюзивна освіта має право на життя, і ми маємо використати всі можливості і наші, і дитини, щоб максимально її розвинути. Дуже вам вдячна і до зустрічі завтра на панельній дискусії. На все добре.